Одеський ринок 7 кілометр відомий чи не кожному українцеві. Сюди приїздять сотні тисяч людей, аби оновити гардероб чи придбати нову техніку. На ринку можна знайти будь-який товар, втім з приходом диджиталізації життя на сьомому дещо змінилося. Подробиці в сюжеті Назара Бурхана. 7 кілометр – найбільший та найвідоміший ринок в Україні. За понад 30 років свого існування 75 гектарів площі перетворилося на справжнє місто в місті. Тут можна купити все. І попри появу в місті великих торговельних центрів, на сьомому завжди повно людей. 25 років одягаємо красиву жінку. Таке плаття, куртки, пальто. Продавчиня Наталя чверть віку працює на ринку. Згадує, як все починалось. Мы стояли, когда минус 25 в контейнерах в этих металлических. Конечно, тяжело. Получали ночью, получали обледеневшие эти коробки, разбирали их. Конечно, все добивались какой-то работы. Никто никому ничего не дал. Найбільший ринок Європи починався у 1989 році. Тут, на кукурудзяних полях, підприємці розстеляли газети на землі та збували свої товари просто неба. А за 5 років з'явились перші павільйони в контейнерах. 7 кілометр став місцем торгівлі для всього СНД. Нині тут працюють 60 тисяч людей. Разом у павільйонах азербайджанці та вірмени, турки та курди, українці та росіяни. 30 різних національностей. Відповідно, і кухню тут можна спробувати з усіх куточків світу. У нас китайська домашня кухня. У нас тут є пельмені ручної лепки. Потім тут ми варимо лапшу. Тут у нас бульйон, наш традиційний ріс на пару. З 6 ранку тут вирує життя. Колись у так звані гуртові дні контейнери відкривалися зночі. Оптовики скуповували крам партіями і на ранок майже нічого не залишалось. Та з появою інтернет-магазинів правила бізнесу змінилися. Зараз людей немає. Тобто всі практично в телефонному режимі. Хтось комусь по Вайберу відправив, хтось там позвонив, через сайт зробив заказ. Людей дійсно немає. Тобто автобуси стоять у нас, але вони в основному беруть заказ. Є тут навіть свої дизайнери та модельєри, однак вони не надто можуть конкурувати з китайською хваткою. Як тільки знаходиться спрос на таке ізделіє, туди приходять ті ж китайці, виходці з Азії. Вони приобретають цю ходову модель, відправляють її самолітом на родину. І через місяць, найбільше, через 2 тижні ринок буде наводнений. Останніми роками великий ринковий механізм не може швидко реагувати на сучасні потреби. З початком війни покупців значно поменшало. Економісти прогнозують, якщо 7 кілометр не змінюватиме профіль, то піде у забуття. Це може бути оптова база, чому ні? І як об'єкт його не потрібно ні в якому випадку закривати, тому що він потрібен. Він потрібен країні, він потрібен одеситам. Поки що 7 кілометр – це культове для кожного одесита місце. Такое разнообразие и такую душевность все равно, как на 7 километре, один супермаркет тебе не предоставит. Назар Бурхан, Вадим Мирза, Факты, ICTV.